Хто? А ще пшениця, жито та льон. І з таких злаків діти під час майстер-класу навчатимуться складати різдвяний діду. Дідок ставлять замість ялинки, буває таке. Так, колись ставили замість ялинки, бо ялинка – це більш європейський символ Різдва. У нас це був дідух. Наші предки пили дідух із першого або останнього обжинкового снопа. Різдвяне дерево символізувало добрий врожай та добробут у сім'ї, а ті, що втратили близьких, вірили в надприродну силу дідуха. Коли вели християнство, асимілювався і став як символ з'єднання з нашими померлими, які не дочекалися до святого вечора. Зазвичай різдвяне дерево складається з головного та кількох додаткових снопів. Кожен прикрашають різними декоративними гілками. Глінок, він такий, бачите, кругленький, він такий гарний, ну, дивиться, як мені нагадує зірочки. Кожен сніп плетуть окремо. Береш і отак прикладаєш, бачиш, нижче льону. Так, щоб було видно твій колосок. Бачите, і так кругом, хлопці, дівчатка, дивіться сюди. І так ми кругом складаємо, і тоді скотчем далі собі заліпіть. Дітвора дослухається до порад майстрів. Учасники майстер-класу старанно складають колосок до колоска. Олинка отак. О, бачите, так. Я би навіть трошки нижче опустила, щоб льон було більше видно. Різдвяний сніп християни здавна пили під колядки. Не зраджувати традиціям вирішили за цим столом. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Щойно всі снопи готові, їх починають складати. Найбільший у центрі. Його та й інші меншого розміру учасники прикрашають стрічками національних кольорів. Як бачите, наше деревце вже готове. Для того ми скрутили 4 довкупи наших снопика. Ось, як бачите, воно виглядає так. І воно складається ось так. А далі чи не найважче? Дідух треба встановити на ніжки. Ти тримаєш добре? Місно, місно. Зловив руку, добре? Є. Ось, бачите, як нас на ніжках повинен стояти рівненько. На створення такого дідуха треба півгодини часу, плюс залізне терпіння. Зав'язувати самі от жити і разом ще зв'язувати, особливо ніжки. Ну, саме було добре робити ось ці снопи, але от коли зв'язували, то було важко. Дідух для мене це як символ наших українських традицій, символ Різдва, різдвяний настрій і так далі. Нам треба починати від, ну, ми відроджуємо наші українські традиції і згадувати, як це робили наші предки. В Україні війна і вороги хочуть знищувати наше, але ми цьому не піддаємося і навпаки відроджуємо. Усі дідухи, що були сплетені під час майстер-класу, діти заберуть додому. За християнською традицією ось такий дідух встановлюють на святвечір посеред столу біля куті. Обжинковий сніп протягом усіх різдвяних свят знаходиться у домі і лише потім його спалюють. Велетенський різдвяний сніп цього року вдалося створити майстру плетіння з соломи Володимиру Мишулівському. Прикрашений різдвяною звіздою та калиною, його дідух понад 2 метри заввишки. Бачимо перевесла сіна. Також тут є в нас плетінка з кусичок соломи. У ці дні кількаметрові дідухи з України подорожують Європою. Державами-партнерками українські артисти возять різдвяні снопи як ще одні символи стійкості та величі українського народу. Зі Львівщини Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.